Каже, здрасте. Здрасте. Доброго дня. Що це таке? Сніг. Я до вас приїхав. З Северного полюса. А в нас слухняні дуже дітки. Вони ждали тебе і приготовили тобі віршики. Да? Хто хоче розказати віршик? Ксюха. Давай, Мілаш. Дід Мороз, я тебе чекала. І ялинку свою гарно покрашала. Ти на святом прийшов, маєш подарунки. І ставаєш колі сумки. Я слухняна була, мамі помагаю. Новим блоком щастя вам бажаю. От умничка. Неля. Добрий день, шановні гості. Наступає Новий рік, і йому м'якеньку пості застеляє білий сніг. Молодець. Стоїть запашиста ялинка у хаті, за стіл вже сідають усі. Ми друзям так раді на нашому святі, вітання звучать голосні. Бажаємо щастя, здоров'я, наснаги, багатства, надії, тепла, щоб кожну хвилину у вашому серці любов нескінченна жила. Які? Що, нравляться тобі наші дітки, Дід Мороз? Конечно. Може, вони і подарунки заслужили? Ви заслужили подарки? Да. Да. А ви добре звели себе в цьому році? Да. Слухалися? Да. Да. Ну давайте почнемо з Ксюшеньки. Вона старша, вона квест приготувала. Це теж діти старша. Який квест? Що, розкажіть, це який у вас квест був? Новогодній. Да. Скільки завдань було? 10. Давай, дядюшка, я тобі поможу. Побачимо, що у нас тут є. Так, це для Ксюши. Іди сюди. Обнімай, дідушка. Це тобі. Спасибо. А Нелічка слухняна була? Вау. Так, іди сюди, Неля. А Мілана? Слухалася в цьому році? Ой-ой-ой, що ж в мене для Мілани? Принцеса. Дедушка Мороз, так а Мілана у нас взросла і навіть сама в манежику вже спить. Ти ж бачив по телевізорі? Бачив, значить, щоб добре спала, тримай ще покривало. Це тобі, Міл. Тобі покривало, щоб будеш покриватель. Ой, Мілана. Що треба сказати дедушці Морозу? Спасибо. А давайте його привітаємо з Новим роком. Що ви йому побажаєте? Щастя, добра. Добра, ще що? Здоров'я. Міл, ти що пожелаєш Діду Морозу? Що ти пожелаєш Діду Морозу? Щастя. Щастя? Ну, кажіть спасіба. Спасіба. Махайте Діду Морозу. І воздушний. Ну що, ми його на наступний рік ждемо? Так. Да. Будемо себе як вести? Хорошо. Як принцеси наші, так? Да? Так. Да. О, думнички. Ну все, Дід Мороз піде, бо в нього ще діток багато.